Всього за 35 гривень купила в Аврорі оцей органайзер. Дивіться, зроблено в Україні. Нічого собі. Ну, мені подобається, дивіться, вся косметика стоїть та, що потрібно, щоб стояла на раковині. От, сьогодні помила голову, лавандова провінція. Дивіться, без, сьогодні гідролату помила. Без хмелю, не бри, забулась. Коротше, помила тільки. А, і ще сьогодні провела такий експеримент, двічі намилила. Я взагалі, коли мию волосся, то двічі мию. Ну, так якось привикла, не знаю, щось так собі внушила, що так буде краще. То весь час я мила один раз, помила і зразу бальзамом. А цей раз двічі намилила, намилюється взагалі шикарно, так піни багато. І так хочеться її втирати, масажувати, тому що тут же ж природні всі інгредієнти. Тому якщо вам цікаво, пишіть в лавандову провінцію, заказуйте собі, дуже класна косметика.